Для планування онлайн-зустрічі освітяни та координатори конкурсу «Найкращі вчителі Приазов'я» від групи «Метінвест» зустрілися зі спеціалістами IT-технологій. Серед присутніх – директорка методично-консалтингового центру Ірина Святченко. Ми сьогодні зустрічаємось для того, щоб зорганізуватися, яким чином найкраще забезпечити участь педагогів міста Маріуполя і педагогів Приазов'я у цьому конкурсі. Звичайно, що карантинні заходи нас обмежують у певних моментах, і частину конкурсних випробувань переведено в онлайн-формат. У межах конкурсу «Найкращі вчителі Приазов'я» вже наприкінці вересня відбудеться онлайн-фест «Освітня кухня». Він проходитиме 2 дні, розповідають спеціалісти. Перший день – це топ десяточка наша, яка увійшла саме до конкурсу «Найкращі вчителі Приазов'я», будуть презентувати свій досвід, будуть ділитися своїми впровадженнями інновацій, можливо, якимись родзинками в роботі, у співпраці з батьками. Другий день – це виступ наших членів експертного журі, професіоналів, найкращих освітян України, які так само презентують свій досвід роботи. Участь у конкурсі можуть взяти педагоги з Маріуполя та області. Заявки можна подати до 11 вересня. Учасників оцінюватимуть журі зі всієї України. По завершению этой конференции у нас уже будет по рейтингу определены 5 победителей. Награждение произойдет непосредственно 30 сентября. Всем, кто войдет в топ, мы разошлем пригласительные, и они смогут прийти на мероприятие, которое уже будет офлайн, то есть в реальном времени проходить, и мы сможем наградить победителей. Переможець регіонального конкурсу «Найкращі вчителі Приазов'я» від групи «Метінвест» отримає туристичну подорож. Іншим 4 подарують планшети. Анна Слюсарова, Владислав Борисов. Інформаційна програма «Дзеркало».